Слава Україні, друзі, героям слава, вітання всім, хто в цій порі має можливість подивитися трансляцію на нашому YouTube-каналі. І в спорт пропонує до вашої уваги центральний поєдинок 14-го туру. Команда номінальних гостей у сьогоднішньому матчі у зеленій формі, їхні ворота ліворуч, господарі у чорній формі, у першому таймі їх ворота будуть праворуч. Давайте до справи, маємо можливість ознайомити вас зі складами обох команд. Ну, далі прийдемо до турнірної таблиці, до матчу лідерів, чемпіонський матч, як його хрестило. Отож, розпочався перший тайм у нашому поєдинку, 14-й тур. Подія, там, суботу чи неділю, здебільшого матчі проводяться. Класний удар, хороший сейв, можемо зазначити. І зараз у вас, вам більше, напевно, пощастить. Ви маєте можливість туру, який відбувається сьогодні. У кожному з турів, після того, як команда з Вовчківців ФК Вовки знялася зі змагань, в кожному турі якась з команд отримує технічну перемогу проти цієї команди, а у нас рахунок уже відкритий. Підхоплення, перехоплення. І біжить, потрапляє в обійми партнерів по команді. Відкритий рахунок у сьогоднішньому матчі. А хто це, запитаєтесь ви? Я вам скажу, це Мар'ян Данищук, 10-й номер. 10-й номер команди «Дружба» дальнім ударом. Я би сказав, зненацька, але не скажу, що зненацька. Підхопив, зайвих рухів не потрібно, просто м'яч ліг як потрібно на ногу. Ну, от тепер прочитаю. Так, дальній удар. Спроба дальнього удару. На поготові був кіпер. Пишуть мої колеги, що якраз про цей сайт. Давайте дочекаємося, побачимо. Все-таки це був удар. Так, на виконання. І на e-sport о 15-й, плюс-мінус, там, можливо, кілька хвилин пізніше, у режимі наживо, першість області, трансляція Стецманці, місцевий хутровик прийматиме АФК Снятин. Здорово, браво, аплодуємо зараз ми і аплодуємо обом фігурантам цієї справи, як Михайло. А тут у даній ситуації, так, знову повертаюсь до нашого матчу, дальній удар і неприємний для воротаря, він присів на коліна, але відскочив м'яч від газону. Верхова передача буде в боротьбу і перша помилка, як на мене, Богдана Андруховича, голкіпера команди «Дружба», оскільки він вийшов з воріт на початку другого тайму. І зараз, м'яч тут просто, як він проскакав по цій поляні. Начебто покотив і класну передачу в розріз віддавав, як на блюдечку команді господарів. Тому що не зміг завдати удару, а там могло бути доволі небезпечно. Класний перевід на лівий фланг, чи вистачить сил. І віддали передачу все ж таки, а тут пробачає суперника, міг обробляти м'яча Андрій Глумик. Віддав. Пощастило в одному з епізодів, зараз це факт, команді господарів, але і в контратації вони зараз відповідають ударом з гострого кута і Владислав Андрієць, здається, це він завдавав удару Глумика. Ось зараз він знову з м'ячем, один в один вирішив пройти і тепер поцілив у рамку воріт. І кіпер, який був прикритий захисниками, в останній момент, напевно, побачив політ м'яча. Добре, що летів м'яч там у ту зону, де знаходився воротар команди господарів. І ще один дальній удар, і знову відскок від газону. Ви бачили, що от відбувається? Розвернув під ліву, чекає підключення. Верхова передача, такий черпачок елегантний. І вдається завдати удару. Знову ж таки, близьким був до успіху Сергій Кваснюк. Відзначаємо хорошу, елегантну таку передачу у вигляді. Навряд чи там просто звело ногу. Кивком голови
намагався продовжити ось цю передачу. І якщо говорити вже про область, там першість чи чемпіонат області, відповідно, друга, перша ліга, це так само, ну, вже якісь є турнірні завдання, вже є якийсь престиж. І тут м'яч другої спроби опиняється у сітці воріт. Здавалося б, все, момент завершено, але ні. І, друзі, у нас рахунок стає нічийним. Шостий номер. А не... Так, дивляться один біля одного, хто ж буде завдавати удару. Блискучий удар, перекрутив. І ще два сейви підряд, два поспіль сейви голкіпера. Богдан Андрухович рятує свою команду. І це не просто слова, це факт. В одному моменті, який виник якраз на останніх хвилинах, грають вдома, відчули після забитого м'яча на 83-й хвилині, я казав, це пізній гол був, відчули після кількох нагод і кількох хороших епізодів. Ну, кінцівка за Ясплом. Тут варто віддати належне господарям. А от, ну і я думаю, що можна вже сусіти. Так, лунає фінальний свисток, який сигналізує про нічийний підсумок у центральному матчі 14-го туру. Отож, у матчі між командами Яспіль, Ясен-Невпільний, дружба перемогла дружба. Ну, так можна сказати. Дружба мала Кам'янка, Лісна, Слобідка. Забили першими. Мар'ян Данечук відкрив рахунок на 13-й хвилині. Пізній гол у відповідь забив Владислав Андрієць на 83-й. Ось такі протокольні дані. І нічия у центральному матчі, яка зберігає шанси на чемпіонство для однієї іншої команди у завершальних матчах чемпіонату Коломийського району. До нових зустрічей, друзі. Підписуйтесь на канал «Іспорт». Слава Україні! Побачимось!